Якщо пригадати так званий блеклист, чорний список Державного департаменту США, продовження так зване екстеншн так званого списку Магніцького, закону, який був ухвалений Конгресом Сполучених Штатів, санкції проти громадян Російської Федерації, причетних до загибелі відомого юриста Сергія Магніцького, і передбачалося, що по прецедентному праву можуть бути включені українські високопосадовці. Так от, список з 50 прізвищ фігурував якраз напередодні виборів. І саме Рінат Кузьмін був в першій десятці людей, до яких будуть застосовані санкції. Але це список складений українською опозицією? Це не зовсім так. Його багато джерел підтверджувало, що він був автентичним.